Заряджай мозок. Слухай Радіо М. Реальні люди. Реальні історії. Реальне життя. В ефірі проект «Загартовані». Проект «Загартовані» в ефірі Радіо М. Мене звати Ірина Нестеренко, і сьогодні у нас в студії незвичайний гість. Я представлю доктор Джошуа Креймейер. Джош є професором програми для магістрів клінічної практики, викладає в Америці, викладає також в Україні, в Києві. Він є американським ветераном, а також ліцензованим професійним консультантом та сімейним терапевтом. Має досвід роботи в амбулаторіях загальної практики, приватної практики та сімейного терапевта у системі медичних закладів Міністерства у справах ветеранів США. Таке велике представлення, можна багато всього говорити, але Джошуа сказав, називай мене просто Джош. І Вікторія, перекладач, вона буде сьогодні допомагати нам проводити цей ефір. Отже, у мене буде таке перше питання, я вдам, що я нічого не знаю про Джошуа, і запитаю про військовий досвід. Розкажіть про те, де ви служили, як довго і які обов'язки були на службі. Yeah, the first question, Josh, I would like to ask you, pretending not knowing about your experience, could you please share more about your military experience? Where did you serve, for how long, and what were your responsibilities? Sure. First, just thank you for having me. It's an honor to be here. Звичайно, і перше я хочу сказати дякую, що запросили. Для мене це честь бути тут. But yeah, to answer your question, I served 6 years in the Army. І відповідаючи на ваше питання, хочу сказати, що 6 років я служив в армії. And I had various training to include training in Russian language. That was one of the skill set trainings that they gave us. І також один з навичок, які я там навчився, це вивчення російської мови. Ми там її вивчали разом. And they used us for a lot of various jobs, actually, in the military. І насправді використовували нас як солдатів для різної роботи на службі. But as a soldier, I did a lot of soldierly things. І будучи солдатом, я теж виконував багато солдатської такої роботи. So when I was in, I had 2 special trips, one to Kosovo and one to Iraq. І в мене було такі 2 особливі поїздки. Одна в Косово, друга в Ірак. And I was a driver both times. That was one of my primary jobs. І в обох випадках я був водієм. Це була моя така ніби основна робота. And I also had a grenade launcher on my rifle, so they used me for extra protection on some missions. І на деяких цих місіях мене використовували як протективний такий засіб. У мене був спеціальні прилади з гранатами. Mm-hmm. Я знаю, що ви ділились з нами історію про те, що служили, перетинались разом з українськими військовими в той час. Yeah, I know that you met with Ukrainian soldiers at that time. Mm-hmm. Yeah, I had a couple of missions that I did with Ukrainian soldiers while I was in Kosovo. І так, у мене був такий досвід, коли я був в Косово, я зробив декілька таких поїздок з українцями. They were incredible. They were great missions. Great soldiers that I met, and we did good things. І це був такий гарний з ними час. Вони дуже гарні солдати. Ми з ними зробили багато хороших речей в тих поїздках. І так цікаво, що пройшло багато років, і ви знову перетинаєтесь в своєму житті з українськими військовими і ветеранами також. It's quite interesting that after many years you're meeting Ukrainian soldiers and working with them. Mm-hmm. Yeah, I had almost forgotten about those missions until I started coming here again, and then it was like, oh yeah, that's right. I have worked with these troops before. Так, справді, я майже забув про те, що я працював з українськими військовими, і коли я почав їздити в Україну, я згадав, справді, в мене був такий досвід. I owe a great debt of gratitude to the troops because one of the missions they did with us, they actually saved us pretty significantly. Я можу сказати, що маю віддати честь тим військовим українцям, тому що були випадки, ситуації, коли вони практично врятували нас від небезпеки. Цікаво. Very interesting. Як проходив 6 років перебування на військовій службі? Це досить такий довгий термін. Як проходив процес адаптації після повернення? So 6 years in the military is quite a term. Що тоді допомагало повернутися?
So what was the process of your adaptation, adjusting when you came back? What helped you to adjust? So to start, I struggled. That would be the first thing I would say. Перше, що я скажу, мабуть, що я дуже багато боровся, дуже було багато боротьби у мене. I went from doing very meaningful work, it felt very meaningful to me, Багато роботи здавалося для мене якоюсь такою беззмістовною. to what felt like meaningless work. І я відчував, ніби, що це було якось безсенсовно. I was a security guard at an airport, and I was simply just checking doors. That was the job I got after I got out. Коли я повернувся, то в мене була робота, я був охоронцем в аеропорту, перевіряв, чи закриті двері там були. So I felt what I see many veterans feel. It's not always what a lot of people think the symptoms of PTSD. It wasn't that as much as it was depression for me. І я думаю, те, що багато ветеранів теж переживають це, і я це переживав, це, можливо, були не відразу симптоми ПТСР, я переживав депресію. So I think one of the keys was I hit this low point, and that was motivating for me. I was like, I can't live like this. І мені здається, мотивацією було те, що я дійшов ніби до якоїсь такої точки на дні, і я зрозумів, що я більше так не можу. And then I had a friend who cared enough to speak into my life. He said, hey, don't give up. I see something within you. There's still a purpose for you in life. І у мене був один друг, який дуже сильно турбувався про мене, і він сказав, що не здавайся, я бачу, що в твоєму житті є певна ціль, я бачу щось в тобі. And he really knew me well, so he could say this to me. He said, people are drawn to you. You're easy to talk to, and I think you should use that. That's who you are. І мій друг добре мене знав, і тоді сказав такі слова, що люди тягнуться до тебе, що їм легко з тобою розмовляти, ти легко заводиш контакти, так легко заводиш стосунки, тому використовується твоя сильна сторона. And he handed me a brochure for a counseling program, not for me to get counseling, but to get educated as a professional counselor. І тоді він мені подарував брошуру по консультуванню, так, психології, і не для того, щоб я там навчався чи проходив консультування, а для того, щоб я вчив. So there was that was one thing, and then I have another thought. І це було одне, і також в мене є ще інші думки, які би я хотів поділитись. Just that I had actually reached out for some help too. We went in first for couples counseling, my wife and I. Також друге те, що я шукав сам якоїсь допомоги, і я своєю дружиною потрапив на консультування разом як сім'я. And the lady there said, well, we went in for a couples issue, but she said to us, she looked at me and said, you're the problem. She actually said, you're the problem. Just do some anger management. And she gave me a book, like, read this book and you'll be fine as a couple. I was the problem. І ми говорили про якісь такі сімейні речі, сімейні конфлікти. І жінка, яка нас консультувала, вона сказала мені, що в тобі є проблема. Вона це побачила в мені, сказала, що мені потрібно якось попрацювати своєю агресією. Дала мені книгу по менеджменту агресії, сказала, читай. So that poor treatment, it was not effective treatment, motivated me to look for something else, and I found a retreat for military families. І таке, ніби як лікування, воно не було дуже таким ефективним для мене. І я зрозумів, що я хочу шукати щось більше. Так, і шукав такий ніби ретріт для сімей. So I went to this 4-day retreat, and that at the same time as my friend talking to me, the combination of those two things, the effective retreat and that friend talking to me, that was the turning point for me. І тоді я попав на кількаденний ретріт сімейний, і в той час мій друг говорив мені ці слова в моє життя, і ніби ці дві речі, можна так сказати, склалися в моєму житті, змотивували мене, і це був такий поворотний момент в моєму житті. Якраз я хотіла задати питання стосовно того, як сім'я, як дружина підтримувала в цьому процесі. Я знаю, що у вас чудова сім'я, 3 донечки. На той момент вони ще були маленькі, це вже не зараз такі дорослі красуні. І дружина, як дружина тоді допомагала ось цьому в процесі адаптації, як вона сприяла тому, щоб і емоційно ви повернулися, да, і фізично додому, до них?
Yeah, actually, I wanted to ask about your wife, how she helped you in the process of adaptation, emotionally and physically, to return back to home. I know that you have a great family, 3 daughters. I think they were small at that time. So my question is about your wife, how she helped you to adjust. Yeah, so one of the first things I think is that in America, they normalize the fact that they tell the spouses when your partner comes back, they will be different. They normalize that from the very beginning. І в Америці нашим сім'ям говорять, особливо жінкам, якщо чоловік повертається з війни, їх зразу нормалізують, стабілізують і говорять, що вони будуть іншими. Тобто відразу члени сім'ї знають про це. So she knew to expect that. She knew that I might not be exactly the same person. It would have, going to combat would have an impact on me. І моя дружина знала, що я повернуся вже трошечки іншим. І те, що я був в полі військових дій, що це сильно на мене вплине, і я повернусь вже трошки іншим. So when I came back, it wasn't a surprise to her. So I think that helped. І коли я повернувся, для моєї дружини це не було сюрпризом. Я думаю, що це теж дуже сильно допомогло. So as we started to try to adapt to our life after war, I think some of the key things are that we agreed while things were calm, before there was a fight, we agreed that sometimes if it did get tense, we would take a time out. But more importantly, we would work on finding a time to come back together, to have a time, we say in English, time in, time out, time back in. І коли я повернувся, і ми говорили з моєю дружиною, і поки ще був такий спокійний, мирний час у нашій сім'ї, ми відразу домовилися, що коли буде доходити вже до такого напруження, так, чи до якихось складних моментів, ми візьмемо деякий час, щоб побути один від одного окремо, але потім будемо шукати час, щоб ніби побути разом і вирішувати ці питання. Ми ніби так в Америці це називаємо time in, time out, тобто бути і окремо, і знаходити час, щоб потім вирішувати це. Mm-hmm. So, that helped a lot. And we also, we would both say, if she was here and you could interview her, we'd say we were stubborn. We didn't want to give up on our marriage. І це дуже нам допомогло. І також інша річ, яку би я хотів сказати, думаю, моя б дружина підтвердила би те саме, якби вона приїхала сюди і ви з нею проводили інтерв'ю, що ми були такими дуже впертими, ми дуже хотіли зберегти нашу сім'ю. And lastly, we weren't afraid to ask for help. We realized that we were stronger together with other people. We didn't try to just endure the transition all by ourselves. We had reached out to some friends and some professional help. І останнє, ми обидвоє шукали допомоги, ми говорили про це, шукали допомоги в друзів, професіоналів. Ми не хотіли це вирішувати тільки в нашому домі, в наших стосунках. Ми шукали цієї допомоги серед інших. Дякую, що поділилися. Це такі важливі пункти, які ви назвали. Тим більше, що в Україні, на жаль, поки що не налаштована наша система так, щоб з сім'єю працювали до повернення військового додому. Yeah, thank you so much for sharing. These are very important things that you mentioned. Unfortunately, in Ukraine, we don't have such a system working with families when veterans come back home. That's why I'm here. We don't have them yet. That's what I like to say. Саме тому я тут. Поки ще немає цієї системи. Так, я теж сподіваюся, що в нас в цій сфері будуть також зміни, в тому числі і завдяки вам. For that too, thanks to you. Наступне моє питання стосується ваших цінностей і віри в Бога. Я знаю, що ви християнин, відвідуєте церкву, відкрито говорите про свої цінності. Як ось ця складова, духовна така, вона допомагала в адаптації? And also I'd like to ask you about your spiritual life. I know that you're a Christian and you have some values you share about them. How this part of your life helped you to adapt after you came back home? Yeah, that's a great question. Thank you for asking it. Дякую, що запитали. Це дуже хороше питання. There's a saying that there's no atheists in foxholes, the trench that we dig to fight in. Є так говорять, що атеїстів немає у цих траншеях, які ми копаємо ніби на бої польових дій. And this is what I found is that everybody I went to combat with, if they had a faith,
it often strengthened their faith. And if they didn't, the horrific things that you see in combat, it would often force people to kind of turn towards some higher power. Так. І що я бачив, ніби коли у людини є віра, то вона якось зміцняється в полі військових дій. А якщо навіть немає віри, то я бачив, що все одно люди до чогось звертаються вищого. So for me, my faith, I had a faith, and I would say it wasn't extremely strong before I left for deployment. But as I went to the deployment, it strengthened my faith like nothing else ever has. І я був віруючим, так, хоча не можу сказати, що моя віра була такою міцною, але коли я вже був у цих військових діях, то можу сказати, що моя віра зміцнилась дуже сильно тоді. So I can share one story to illustrate. Я хотів би поділитися однією історією, щоб проілюструвати це. When I got to Iraq in 2003, I was part of the first group into the country, and it was a very, very intense time. І коли попав в Ірак, вперше, це був 2003 рік, я був однією з перших груп, яка туди попала. We got to the airport in Baghdad, and my unit was ordered to hold the airport, secure it. So I was part of that mission. І це був дуже такий інтенсивний, напружений час, і моя група була направлена в аеропорт, щоб зберігати там безпеку. And after the bullets stopped flying, I started getting very reflective, and in prayer, I prayed to God. I said, God, can you give me a sign that I'm supposed to be here and that I'm going to be okay? І коли закінчився обстріл, то я ніби мав час такий, щоб порефлексувати, подумати, і я сказав, Боже, ти можеш дати мені якийсь знак, що це місце, де я маю бути? So right after I prayed, I turned and I saw an actual sign, a literal sign, that was at the airport, and it was a sign that said, this is the gate that goes to Nineveh. You go to the airplane there to fly to Nineveh. І я коли обернувся, я побачив насправді знак справжній, який там висів, і там було написано, це ворота, які ведуть в Ніневію. So if you know the Old Testament story of Jonah, Nineveh was a story about Jonah being ordered by God to go to Nineveh, but he was going to Tarshish. He didn't want to listen to God. Якщо ви знаєте старий заповіт, то там є історія про Іону, якого Бог посилав в Ніневію, але він не хотів туди, він втік в Тарсіс. So for me, I took that as a answer to my prayer immediately after I prayed, that number one, I would follow what I felt God leading me to go and complete the mission that I was a part of. So I remember saying, God, I will go to Nineveh. I'm going to stay here, and I know you're going to cover me. You got my back. І в той момент я зрозумів, що це було ніби так для мене слово, що я піду туди, куди мене Бог кличе, що це була моя місія, яку я хотів би виконати. І я сказав, Бог, ти можеш на мене розраховувати, я зроблю те, що ти мені сказав. Можеш на мене розраховувати. And that was just the beginning. I have many more stories of how my faith was central to me enduring that deployment, and also after. It was a significant part of my healing, my surviving deployment and then healing from it afterwards. І я можу сказати, що багато було історій таких, коли моя віра дуже зміцняла мене на бойових діях, і також коли вона стала такою ніби центральною, коли я повернувся, і центральний процес мого зцілення, мого відновлення тут вже після бойових дій. Дякую, що поділилися. Це така тема, про яку мало говорять, але насправді дійсно я і від своїх друзів-ветеранів говорила про те, що ось дійсно в окопах, в траншеях атеїстів немає, що це дуже зміцняє під час такої кризової ситуації. Yeah, thank you for sharing. This is a very important topic, and I know that not a lot of people share about that, but I heard a lot of stories from other people and my friends. So when you're in that foxholes, like you turn to something higher and your faith can grow.
Радіо М і в ефірі проект «Загартовані» ми продовжуємо говорити з нашим гостем Джошуа Креймайер, американським ветераном та психологом. Говоримо про історію американського ветерана і про те, як будемо говорити в цьому блоці про те, як влаштована система адаптації в Америці, адаптації ветеранів, і про роботу Джоша тут в Україні. So Josh, we are going back and we're talking about history of American veteran and we'll talk about the work you do here in Ukraine and in the US. Як ви прийшли до рішення здобувати професію психолога і працювати в сфері психічного здоров'я? How have you decided to become a psychologist and work with veterans and provide psychological help for them? So I would go back to one of your previous questions about when I transitioned out of the military and a friend said he saw something within me, that people were drawn to me. Я хотів би, відповідаючи на це питання, повернутися до попереднього вашого питання, коли я розповідав, як мій друг допомагав мені, коли я повернувся вже додому, і він сказав, що побачив щось в мені. That caused me to do a lot of reflection. I didn't feel better immediately with him just saying one thing to me. І я тоді багато роздумував. Звісно, його слова не відразу мені допомогли, але це був час, коли я роздумував над тим, що він мені сказав. But but around that time, I started thinking about different moments in my life when I was impacted by people and their suffering in a general sense. Але в той час я багато роздумував і бачив, як оці страждання людей, вони в якомусь плані впливали на мене. So I'll just share a couple of examples. One was I had a memory of being in kindergarten, being very young, and we had a classroom that was integrated. We had children without disabilities, but then half of the children they had some kind of a disability as well. Я хотів би так згадати ще такий момент. Не можу так розповісти всі історії, але пам'ятаю, що я коли був в садочку, у нас була група, і така об'єднана група, там були і діти так звичайних сімей, а також були діти з обмеженими можливостями. So I had a friend with cerebral palsy, and I went out to the playground at lunch, and somebody was picking on him. І в мене був друг в садочку, у нього було ДЦП, і ми гралися на площадці, і тоді з нього почали трошечки сміятися. And I'm not a violent person. I didn't get in a lot of fights growing up, but I went over and punched that kid that was making fun of my friend. І я не можу сказати, що я така дуже агресивно зла людина, але коли я це побачив, то я підійшов до цього хлопчика і стукнув його за це. So that was one memory, and then another was when I was in college. Це був ніби такий мій перший спогад, і друге, що я теж пам'ятаю, це було в коледжі. I lived in Mexico for one semester of college to learn Spanish. Я жив в Мексиці один семестр мого навчання і вивчав там іспанську. And we were on a bus tour of the country, and we drove by a garbage dump, place where they kept all the garbage. І ми були на автобусному турі в той час і проїжджали таке місце, де згромаджується все сміття, викидають його. And I saw women and children mostly that were picking their food out from other people's garbage. Я там побачив жінку і дітей, в основному там були жінки і діти, вони вибирали їжу, ніби залишки після того, що вже викинули. And I started to try to get off the bus. I wanted to help them or talk to them or something. Я намагався вийти з автобуса, я хотів їм допомогти, якось з ними поговорити, щось зробити. And the bus driver said, "No, it's too dangerous. You can't get off the bus." Водій сказав, на жаль, це неможливо, це надто небезпечно, ти не можеш вийти. And I felt absolutely horrible in that moment because I was this American tourist looking out the window of the bus at these people that were getting their food from other people's garbage. Я відчув себе настільки жахливо, я відчув себе таким ніби американським туристом, який проїжджає в автобусі і дивиться на цих людей, яких немає що їсти, вони збирають цю їжу з смітника. So it was reflections like that. I had several more, but throughout my life, that was a common thread that I felt horrible when I saw suffering, and I always wanted to do something about it to help.
Це ніби такі спогади, які я пам'ятаю, але так бачу крізь своє життя, ніби такою червоною ниткою. Завжди, коли я бачив, як люди страждають, я хотів щось зробити, допомогти їм. So I don't know if there was a moment at which I knew I wanted to be a counselor, but I know my friends suggested this pathway, and with all that reflection, it just became very, very clear to me. I knew that I knew that I knew that this is what I was supposed to do with my life. Я не знаю, чи це був той момент, коли друг зі мною говорив, що я так вирішив, але це все якось склалося як ніби в одне. І мій друг тоді так мене ніби надихнув тим, що він сказав, і я тоді зрозумів, що я зрозумів, що я знаю, і ніби так моє життя направилося на цю стежку. Угу. Так цікаво, ви розповіли, наче як зібрали зараз окремі пазли, да, в одну картинку такого покликання, яке ви відчули. It's interesting, the stories you shared, it became like a one puzzle and like one picture of your calling. А який досвід? Скільки років зараз ви вже працюєте в сфері психічного здоров'я? Як психолог, як викладач в загальному? And for now, how long have you been working as a psychologist, as a teacher, lecturer? So I finished my first master's degree in 2007. So there was a little bit of time before that as an intern that I technically worked, but I would say 2007 that I started as a counselor. Свою першу майстерську програму я закінчив у 2007 році. І з того моменту я ще був до цього інтерном, так який проходив практику, але можу так ніби сказати, з 2007 року я почав консультування. And then I started working as a professor, a teacher and supervisor in 2011. І в 2011-му я вже почав працювати як професор, викладач, супервізор. And I got that was part-time at first. You need in America, in America you need a doctorate degree to do full-time professor. So I got my doctorate degree in 2019, and they actually hired me before I finished the degree in 2017. So I've been a full professor working full-time since 2017. І це я робив ніби на часткову зайнятість, тому що в Америці, щоб працювати на повну ставку, потрібно стати доктором. І в 2017 році, коли я здобув цей ступінь, я почав вже працювати на повну ставку. За цей час, як би ви, можливо, так коротко охарактеризували ті запити, з якими звертаються ветерани американські до психолога? З чим вони звертаються? Ну, переважно. Like while working with veterans, when they come to see a psychologist, with what questions or requests they come to see you? That's a varied answer. Це така досить обширна може бути відповідь. Yeah. But I think the most common theme is that because of the kinds of symptoms that unresolved trauma causes, that many veterans start to isolate and avoid people, places, and things. And they just get to this point where isolation is one of the most damaging things for our mental health. And they just get to a point where it's too deep and they do something. They do something to get the attention of some help somehow. Тобто, коли звертаються, так, зважаючи на те, які є симптоми у людей, ветерани часто замикаються в собі, ізолюються, не шукають допомоги. І тому це дуже-дуже сильно погіршує їхнє психологічне здоров'я. І тому, коли все ніби поглиблюється, так, коли все стає дуже погано, тільки тоді вони йдуть і шукають допомогу. So they're not always asking for social support, but it's often one of the easier things to receive at first. So I think that's probably one of the more common things. Again, they're not directly asking for it, but it's what I see when they come in. So one of the first steps in treatment is maybe just veterans support groups type of things, get them connected back with community. Те, що я бачу, що вони не завжди просять про таку соціальну допомогу, соціальну підтримку, хоча це одне з перших, що їм потрібно. І я бачу, що така соціальна підтримка для ветеранів, соціальні, можливо, групи для ветеранів – це те, що їм потрібно на початку, щоб не було цієї ізоляції.
And then we do have a lot of veterans that come in for couples therapy. I think that's also easier sometimes to say, it's not me, it's our marriage. So that's another pathway in and a very common reason for coming in. І ще одна причина, чому звертаються ветерани, це вони приходять з сім'єю і говорять про свої якісь певні сімейні конфлікти. І завжди легше сказати, що це проблема не в мені, це проблема в нашій сім'ї, тому сім'я повинна щось ніби вирішити конфлікт у сім'ї. Угу. А насправді це якраз те, що Джош говорив на початку ефіру, коли психолог сказала, що тобі треба попрацювати над собою. Yeah, but Може бути і таке, так? Yeah, but in fact, as you shared in the beginning of our conversation, when psychologist told you that actually the problem is in you, so Yeah. it could be like that. Yeah. Як загалом побудована система адаптації в Америці для ветеранів? Можливо, такі основні моменти, які важливі, які мають бути. Америка – країна, яка вже довгий час приймає участь у бойових діях, і ви вже на основі свого досвіду вибудували цю систему, яка працює. Які важливі такі моменти було би запровадити тут в Україні? Yeah, what are some important things in the process of adaptation and working with veterans? I know that you probably have like the whole system and programs for that in the US, and what can you say are the most important things and how to organize that process? Ми вже говорили про те, що готувати родину обов'язково, так? Yeah, we mentioned that it's very important to prepare family members. І що ще? And what are some other important aspects? Sure. So I think if I spoke broadly first, and I'll speak broadly first and then narrow the funnel down to some specific ideas that I have. Можливо, спочатку так більш ширше відповім на це питання, а потім зосереджуся так більш детально. So the first thing I'd like to say is that I think here we need also, and we do have it this way in the United States, I think it's a good model to have resources before people deploy, during their deployment, and after. That we should be aware of having resources at each of those areas that are targeted to each of those areas. Так, для початку, мені здається, треба мати ресурси для кожної із 3 етапів. Це перше, перед тим, як призивають у військо. Так, другий етап, коли людина вже знаходиться, так, на полі бойових дій, так, і взагалі в цих військових діях. І третій етап, коли людина повертається. На кожен з цих етапів потрібно мати багато ресурсів. I've seen that help, that people come back with less problems when they're prepared mentally for those problems and have some tools to help treat themselves, like while they're deployed, for example. They learned some things before, and that seems to be helping. Younger veterans that I've seen don't seem to be as impacted in some ways. Я бачив теж з цього результат, коли людина підготовлена, коли вона знає, що її очікує, їй психологічно легше це, так, і коли в неї є певні інструменти, як вона може собі допомогти, коли вона є уже у війську, і коли вона повертається, як людина може собі допомогти. Тобто, коли людина інформована, вона вже є дуже підготовлена, і я бачив цей результат серед ветеранів. The other broad concept that I'd like to share is that we have a broad collaboration with governmental agencies and private agencies to meet the needs of our veterans and their families. І також ще одна така загальна концепція – це співпраця наших урядових інституцій і приватних інституцій, які об'єднуються для того, щоб допомагати ветеранам. So I don't think there's one direct path into the systems that can help veterans and their families. I think we need to have a wide net that has many different doorways into the system. Я не думаю, що є тільки якась одна система, яка може спрацювати. Я думаю, що нам потрібно мати ніби такий нетворк організацій, так, можливостей, які можна об'єднати, і щоб разом зробити це. So we talk a lot in the US about access to care, and we say that we're always trying to increase the options, the ability for people to access care, reduce barriers to them getting care.
І також в Америці ми теж говоримо такий доступ до того, щоб отримати допомогу. І ми завжди намагаємося усунути бар'єри, які заважають отримати легше цей доступ до допомоги. So, for example, government resources are funded by tax monies. So, one of the benefits there is that they're usually free to veterans. Veterans don't have to pay. It reduces that barrier. Наприклад, коли з урядом співпрацюємо, то часто уряд платить за якісь програми, і вони можуть бути безкоштовними, тому це один з бар'єрів, який ми прибираємо для того, щоб можна було отримати безкоштовний доступ до допомоги. Government resources also have more access to research and medicines, and they already have these systems that are connected, so you can often do more things in one place. Також, використовуючи такі урядові державні ресурси, можна отримати доступ до певних медичних послуг, до певних досліджень, і ніби це дає такий добрий ресурс в цьому аспекті. But there's many veterans who don't trust their own government that they fought for their country. Але, на жаль, так є, що багато ветеранів не довіряють своєму уряду, за який вони відстоювали на війні. And there's also certain therapies and modalities that are very helpful for veterans, but the government sees them as maybe not helpful, or they don't have them, such as art therapy, for example. They might say, how does this help? So they won't do it in the government agencies, but they will outside of them. І також, наприклад, уряд може не підтримувати якісь такі програми, якісь терапевтичні програми, які допомагають ветеранам. Вони можуть, наприклад, сказати, що як може арт-терапія допомогти ветеранам, і вони, наприклад, не будуть цього робити, але це можуть зробити інші інституції. So within each of those, the government and the private entities, I think we just need to have resources for individual veterans that range from peer support, where there's not a professional with them, to individual support with a peer, so group or individual peer support as the first level. І також, використовуючи ці державні ресурси і приватні ресурси, я думаю, що важливо на початку для ветерана – це отримати таку підтримку від його ровесників, або індивідуально, або в групах. And of course, professional help too for that. So trauma therapists that are trained in how to work with the military culture and trauma that have individual and some group options, because some people will feel more comfortable with one or the other. І це може бути така непрофесійна допомога, а просто як підтримка, дружня, так. А другий – це професійна допомога, отримати терапевтичну допомогу особисто чи в групах, чи особливо терапевтичні групи, які працюють з травмами війни, так, чи на індивідуальному рівні, чи в групах. And then, of course, both of those, I think, need couples, family, and child resources as well. Я думаю, що як і одна, і друга, ніби ці ланки повинні мати ресурси для ветеранів, сімей, дітей. That casts a good enough net to hopefully catch everybody that needs help. І це може так охопити ніби таку велику мережу і сітку цих потреб, які є у ветеранів їхніх сімей. Джошуа, ви вперше приїхали в Україну в 2015 році, здається, так? І зараз, на сьогодні, це вже 21-й візит ваш. Яка ваша мета, яка мотивація? Да? Адже наші країни розділяють тисячі кілометрів, довгий час займає дорога, переліти, у вас купа власних справ, викладання, сім'я, да? Викладання, клієнти. Яка мета візитів, коли у вас там в аеропорту вже запитують, да, ви розповідали, що Україна, знову Україна, вже там 20-й штамп стоїть. Yeah, Josh, I know that this is your 21st visit in Ukraine since 2015, and I know that you have your own family, your own things to do back in the US, and Ukraine is miles away here, and you share that every time you come to Ukraine, like at the border, they see many stamps from Ukraine. So what is the purpose coming to Ukraine? So initially, I watched from across, we say this sometimes, we say across the pond, the other side of the ocean. I watched with horror what was happening at Maidan. I watched that on the news.
Так, спочатку я, коли дивився телебачення, новини, я бачив, ніби так ми говоримо, що там робиться за океаном. І я побачив Майдан і побачив жахливі речі, які тут відбувалися. I saw that and what was happening on the border as well. І також я бачив те, що відбувається на кордонах України. Then in 2015, I was applying for my doctorate program, and one of our professors in the program is Ukrainian. And at that time, she had been asked to come back to her homeland to help here. І в 2015 році я подавався на докторську програму, і одна з керівниць була українкою, також запросила приїхати в її батьківщину, щоб допомогти. As I was interviewing for that program, I had prayed for a sign there as well. I was like, God, is this the right program? And when I found out of her connection to the work here, I thought, yes, this is the program I'm supposed to be in. І коли я подавався на цю програму, проходив співбесіду, я теж молився, Боже, дай мені знак, чи це дійсно правильна програма, та програма, куди мені потрібно вступити. І коли я дізнався, що одна з наших керівниць була з України, я зрозумів, що так, це був знак для мене. And I came here the first time just wanting to help and not knowing what the future would hold. І перший раз, коли я сюди приїхав, я просто хотів допомогти, і я не знав, що буде в майбутньому далі. And I fell in love with the people, І я закохався тут в людей, the country, в країну, the food, їжу. and most importantly, the mission to help. І більше всього мені сподобалася ця місія, те, що я тут можу зробити і допомогти. And people were so gracious at, we weren't forcing anything. We weren't saying, hey, you should do it this way, but we would say, we've done it this way and found that it helps. How might this work here? And so we've worked very well together at trying to make a better net here to catch our military families and veterans. І коли я приїхав сюди, хотів допомогти і говорив, що люди такі були привітні, відкриті. Я говорив, ми робимо так, це працює так, що ми можемо тут зробити, як ми можемо це пристосувати. І люди були настільки відкриті, що ми разом шукали ініціативи, так, як можна покращити співпрацю для того, щоб охопити якомога більше цих ветеранських сімей. Наш час, на жаль, добіг кінця. Джош, я дуже вдячна за те, що сьогодні ви знайшли час прийти до нас в студію і взагалі за те, що так часто відвідаєте Україну і вносите тим самим навчанням, завдяки навчанню психологів, підвищенню їх кваліфікації, завдяки роботі з сім'ями ветеранів і з ветеранами. Ви сприяєте тому, щоб дійсно наше суспільство ставало краще і краще сприймало, да, те, що відбувається в нас в країні, і допомагало нам взаємодіяти один з одним. Ветеранська спільнота, цивільна спільнота. Дякую за ваш вклад, за те, що ви такий, як ми називаємо, американський ветеран з українським серцем. Yeah, Josh, unfortunately our time is out, but thank you for having time here in our studio, and we are so glad that you came, and thank you for the work you do. Thank you for being American veteran with Ukrainian heart. We appreciate that for all the programs you do and how you help our psychologists and veterans here. Thank you. Дякую вам. Це був проект «Загартовані» на Радіо М щопонеділка о 1:00. Слухайте нас. Всього найкращого. Реальні люди. Реальні історії. Реальне життя. В ефірі проект «Загартовані». Заряджай мозок. Слухай Радіо М.